Вітаю всіх на своєму каналі. Ми з півдня Одещини, з самого-самого півдня. Ізмаїльський район, село Матроска. Звати мене Анжела. Показую я другу половину свого розплідника. Нарешті дополола його сьогодні. Ну, там ще покажу рослини і зразу їх обріжу. Вже показувала тут мої злаки. Міскантуси. Ось тут гусятник росте. Його тут багато. Це його тут колись сіяла. Треба його буде розсаджувати, бо він дуже густо тут росте. Так, там у нас кизильник. Я з нього роблю штамби. Подняк зроблю, вже покажу. Тут у нас морозники ось ростуть. Вони тут рожеві і бордові. Такі от. Тут у нас пусто. Якраз це все випало. Вирівняла рядочки. Буду тут сіяти. Там насіння я зібрала з деяких рослин. Буду сіяти. Так. Тут у нас росте лавровишня. Ось кілька саджанців. Це річно-зелений чагарник. І який любить тінь. З нього можна робити зелені загорозі, я вже показувала у нас. З нього є така там трошки маленька загорожа з нього. Так, це у нас бересклет японський, крупновистовий. Я з нього теж формую штамби. Зараз прополола буду стригти його. Тут у нас форзиція пістрявовисна. Теж формую з неї штамби. Зараз буду формувати. Після прополки потім покажу, які. Тут у нас ось білючина. До речі, випустили зелені гілки. Треба геть обрізати. Кілька саджанців гібіскуса деревовидного махрового. Бачите? Не знаю, тут чи 2 чи 3. Не тут вкупі, тут і форзиця, і бірючина всього натикала. Це у нас каріоптеріс. Я казала, буду викопувати його на осінь. Туди пізніше, десь в кінець жовтня. Він тільки почав цвісти. Це осінньо-квітучий чагарник такий. Трошки укорінила ось тут тис ягідний ось. Бачите, і скільки тут саджанців ось. Так, це у нас тут церсіс. Не знаю, або рожевий, або білий. Не знаю, який сіяла. Так, тут у нас ось дерени пішли. Ой, він в чагарниках таких ріс, тепер навіть не знаю, що це за сорт, чи жовтолисний, чи що. Бо я черенкувала жовтолисний, але не пам'ятаю так. Це у нас ось дерено легантісіма є тут. 1, 2. Ну, 2 кущі точно є. Це у нас дрок. Дрок. Це у нас тут ось кизильник. Якщо може хтось хоче сам формувати якісь штамбики, то ось це для цього є кизильник. Це тут сентябрінки різні. Будемо чекати, поки зацвітуть. Так, ой, тут все заливається, все мокре. Трошки бузини є, влеклись, але вона вже вся заказана на осінь. Це у нас бересклет європейський, трошки він такий тут прибувівший був в зарослях. Шланову перекладу. Тут я так колись посадила бірючину, просто так тикнула, саму просту. І так залишила. Тепер ми таку з неї стрижемо колону. Вона цвіте тут, нам пахне. Коли цвіте.
з подізом блекдерина зветься. Вилетіло з голови. Так, це у нас тут гліцинія. Гліцинія. Гліцинія такі дорослі вже ось. Кущики гарні є. Такі по гривень 200 будуть, кому треба. Гліцинія. Хто забувся, це ліана, яка цвіте така, як акація, такими гронами. Вона така світло-бузкового голубого кольору. Це у нас тут форзиція карликова. Вже такі довольні тут, доволі кущі вже гарні, здоровенні. Просто здоровенні. Я в себе там її стрижу шариком, таким кулькою. Вона на осінь, потім покажу, стає така бордово-чорнильна, така гарна. Цвіте, як звичайна форзиція, жовтенькими квіточками рано навесні. А листя в неї таке дрібненьке, бачите? Так. Тут у нас геленіуми. Жовтий вже відцвітається, червоний теж. Зараз їх вже зовсім зріжу повністю і все. І ось у нас тут посконник. Він теж вже відцвівся. Він цвів такими бузковими квіточками. Бачите, такі суцвіття в нього. Його зріжу, хай відбиває знову. Ну, такий гарний кущик. Не такий, я б не сказала, що агресор. Не такий, доволі такий росте не так швидко. Скажу, що він цвіте гарно, але бачите, все тут було в зарослях, тому я не добралася до нього, коли він ще цвів. У мене ще є пістрявий. Посконник пістрявий, там не скільки цвітіння, скільки саме листя гарне. Пістрявий більш такий агресор, він лізе корінням, не такий, як цей. Зараз, мабуть, заодно вже дійду, покажу. Начітки зацвітають. Так. Фу, спека. Спека, спека. Вже через тиждень десь іде пониження температури. Температури в день всього до 30 буде. Фу, треба там будувати ще болота тим чоловіком робити. Бо зараз дуже жарко. Це вже так дополола. Ось у нас посконник пістрявий. Я його звідси приберу. Тут в мене горка завалилася, тріснула. Буду її переробляти. Скажу, де мої були помилки. Ну, бачите, ось він такий, його треба десь трошки в тіні саджати, щоб він так не був на сонці. Цвіте він ось, бачите, не дуже так і гарно, а саме листя в нього гарне. Треба його десь туди в тінь пересадити, тому що тут, та він мені в гірку вже туди заліз. Треба, буду міняти йому місце. Трошки почну тут переробляти стежки, все. Так. Ну все, довго таке знімати відео не буду. Показала свої рослинки. Рослинки. Тут ось ще пінісетум теж. Це щось на маудрі не схоже. Якийсь він світлі, вон мітьолки такі виходять. Треба шукати назву. Так, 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 так. Махусь до наш.
Ну все, в описі залишу, як мене звати, як шукати у Фейсбуці. У мене є альбоми продажу у Фейсбуці. Якщо у вас у Фейсбуці нема, то продивляйтеся відео, я там розказую, що я продаю. І пишіть мені на Viber або дзвоніть на телефон. Я в описі під відео завжди залишаю під кожним відео. Тому що потім питаєте, а як подзвонити, а дайте телефон. І кажу, що я під кожним відео залишаю свій телефон. Звати мене Скульниченко Анжела. Мене у Фейсбуці знайти доволі швидко, легко, тому що я одна з таким прізвищем, ім'ям. Ну все, багато роботи, нема коли довго ходити. Фу, всім гарного дня. Все буде Україна.